Мир вам, мир вашим оселям, вашим рідним і близьким, усі слухачі Світлого Радіо. Наш гість сьогодні – секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, голова інформаційного управління Київської Патріархії, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій Зоря. Вітаємо вас на Світлому Радіо. Вітаю, вітаю, дякую за запрошення, дякую за можливість поспілкуватися з вашою аудиторією. Завжди радий вас тут бачити, і ви вже не вперше тут, але за той час, коли який минув з останньої зустрічі, до Світлого Радіо приєдналося чимало слухачів, зокрема, це слухачі зі Львова і з Харкова. Тому в якості знайомства хотів би вам задати кілька запитань, ну, власне, про вас, щоб трохи роззнайомити з аудиторією. В 94-му році ви вступили до Київської духовної семінарії Української Православної Церкви Київського Патріархату. Що було причинами, ну, такого кроку і такого вибору життєвого? Ну, це питання мені часто ставлять, і я вже звик на нього відповідати. Те, що я називаю, те, що багато людей називають словом покликання, це внутрішнє відчуття, коли розумієш, що така життєва дорога буде правильно. Якщо ти обереш щось інше, ти помилишся. Це внутрішнє відчуття, яке важко передати словами, воно не мало якогось зовнішнього раціонального пояснення, бо зазвичай, знову ж таки, запитую, чи, можливо, хтось в родині наставляв, чи якісь сталися зовнішні обставини. Я думаю, єдина обставина, яка відбулася, це те, що якраз в той час церква і віра в Україні отримали можливість вільного існування, місця молитви, храми почали відкриватися, і один з них зовсім невеличкий, в одній четвертій частині будинку в трьох кімнатах колишньої квартири відкрився неподалік від того місця, де жила моя покійна бабуся. Але це, власне, була така подія зовнішня, хоча внутрішньо я зараз вже, дивлячись назад, аналізуючи, я бачу, що Бог вів мене до цього шляху із самого дитинства, хоча й такими непомітними кроками, бо, власне, моя родина була звичайна для того часу, радянського 70-х, 80-х років. Ні мої батьки, ні мої рідні не були, скажімо так, запеклими, переконаними атеїстами, але і людьми релігійними їх назвати теж не можна, тобто не заперечували віру в Бога, але, власне, і до церкви не відчували якось безпосереднього покликання. Бабуся моя була віруюча, але відвідувала богослужіння лише на великі свята, і, власне, тому я найперше завдячую Богові, що він покликав мене, і я радію аж дотепер, і сподіваюся, що скільки мені Господь уділить часу в життя і служіння, буду дякувати йому за те, що він звершив те, що він звершив, власне, і з багатьма-багатьма поколіннями християн, бо він сказав: не ви мене обрали, а я вас обрав. Прозвучали слова «віра» і «церква». А як в такому разі от віра і церква прийшли в ваше життя? Ну, я думаю, що одним з таких важливих моментів було Слово Боже. Минулого року, в вересні місяці, разом з іншими керівниками і представниками церков і релігійних організацій України, мені довелося бути у Норвегії, в Осло, на зустрічі із релігійними діячами з Росії. Якраз ми намагалися знайти певні шляхи порозуміння і наведення хоча б якихось таких контактів і мостів в тих умовах ворожнечі, агресії, які переживає Україна з російського боку. І якраз під час цієї поїздки, яку допомагав організувати
допомагало організувати і підтримувало з усіх точок зору Норвезьке біблійне товариство. Я познайомився з його і колишніми керівниками, і нинішніми працівниками, які розповідали, що вони на початку 90-х років по всій Норвегії, по інших скандинавських країнах працювали, збирали пожертви для того, щоб видати дитячу Біблію. І я думаю, багато хто із мого покоління може згадати цю дитячу Біблію, таку дуже яскраву. Це синенька така? Так, так, синя така. Такого яскрава синього кольору. Так, де на одній сторінці було якась розповідь про якусь особу з Біблії чи якусь історію, а на іншій сторінці така яскрава ілюстрація, це такий гарний милований папір. Для тогочасного радянського книговидавництва це було взагалі щось надзвичайне. Так ось, власне, я зміг поділитися з ними, з тими людьми, які доклалися і зробили великий внесок. І для них це було втішення почути, що я є певною мірою плід саме цієї книги, тому що мені вона не дісталася, на жаль, особисто, але у моєї однокласниці вдома була така книга, і я, побачивши, попросив її почитати. Я буквально за два дні, я як зараз пам'ятаю, так, я від обкладинки до обкладинки, від корки до корки її прочитав, і що найбільш дивовижне для мене, якось все те, що я прочитав, воно у мене склалося в якусь цілісну картину відразу. Ну, хоча ж це ж дитячий вік, але воно мені відразу запам'яталось. Тобто я від того часу я вже не плавав ні в особах, ні в певній хронології біблійних подій чи тих євангельських образів, які ми бачимо в притчах тощо. І я думаю, що це був такий один з важливих наріжних каменів, коли Слово Боже таким чином торкнулося і мого серця, і я через це прийшов до кращого пізнання. Але я, обертаючись знову ж таки назад, я завжди от щось відчував. Те, що кликало мене з боку церкви, цей голос Божий, хоча він не був такий, скажімо, голосний такий, як набат, а швидше, як у розповіді про пророка Ілію, який в тихому віянні вітру, а не в бурі і не в землетрусі, і ні в яких інших таких гучних явищах, а саме в тихому віянні вітру відчув і почув Бога. От десь отаке тихе віяння я вже зараз, так би мовити, обертаючись, аналізуючи, я відчував ще з самих-самих юних років. Ви сказали однокласниця, значить ви були школярем, а який приблизно вік це був? Це був 90-й рік, тобто це 13 років. 13, мені 13-й минав. Так. Класика. Добре, це про віру, про перші кроки в вірі, Слово Боже, звісно, віра від слухання, слухання ж від Слова Божого. Але церква, це храм, як дитина в той час от знаходила свої дороги до храму, до церкви, до спілкування, можливо, до проповіді? Власне, теж це був теж такий цікавий досвід, тому що храм, в якому я починав свій шлях, ну, дуже важко назвати храмом в звичному значенні цього слова, бо коли ми говоримо храм, ми собі уявляємо вже певну картину. Мій храм був, як я вже сказав, в трьох кімнатах приватного будинку. Це такий був будинок, в якому влада виділила 1/4, якраз це квартира була, 1/4 частина, це будинок розподілений на 4 частини, вже такий старий, мало пристосований для, власне, богослужіння і молитви, але це був перший за роки радянського атеїзму храм, який відкрився, тому що в моїх рідних Черкасах, на жаль, на відміну, скажімо, від багатьох міст, де навіть коли були закриті храми, от я зараз вже четвертий рік служу як єпископ в Чернігові, і там
дякувати Богові, багато храмів збереглося, навіть ще з домонгольських часів. Тобто вони пережили навіть монголо-татарське нашестя. І хоча в роки радянського державного атеїзму всі вони були закриті, окрім одного невеликого, але вони були. Вони не були знищені. В моїх рідних Черкасах всі храми були знищені, окрім одного. І той був далеко на околиці міста. І ось цей храм, який відкрився в трьох кімнатах, це був перший. Якраз він мав, який відкрився в цей час. І як зараз пам'ятаю, теж така певна символіка, це був 91-й рік. Це було Різдво. 7 січня відбувалася перша служба в цьому храмі. І от я відчув, що це рідне місце. Це рідне місце, хоча воно за зовнішніми ознаками, він був тісний, він був маленький, ніякого вигляду такого храму він не мав. Але за таким внутрішнім відчуттям, якщо згадувати, то він викликає, можливо, такі більш теплі спогади, ніж, можливо, щось величне і пишне, що можна бачити вже зараз. Я думаю, що, знову ж таки, місце особливої присутності, місце особливої слави Божої, воно не визначається зовнішніми прикрасами чи їх відсутністю, а в першу чергу відзначається тією вірою, яку люди мають і завдяки якій збираються. І дійсно сповнюються слова Спасителя, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І, власне, особливо в ті роки, після років заборони, років гоніння, це особливо відчувалося. Особливо відчувалася ця радість, що можна молитися, можна проповідувати, можна служити. І це ніяк не обмежується, ніхто цього не переслідує. Бо я пам'ятаю, також вперше на Великдень мене бабуся взяла з собою, бо до того вона ходила, але вона казала, що дітям забороняють. І це дійсно всі пам'ятають, хто трошки старшого віку, пам'ятають, що стояли так звані дружинники, стояли вчителі, міліція стояла, і кордоном оточували храми, не допускали на молитву саме на Великдень молодь, дітей. Ось, а 90-й, 91-й рік – це були перші роки, коли це припинилося. Я думаю, що це велике благословення для нашого народу, і ми, лише обертаючись назад в ті роки гонінь і бачачи, що відбувається навколо нас у світі, от, зокрема, ви щойно розповідали в новинах про те, що сталося у Судані, що відбувається в багатьох інших країнах, як християн переслідують за ім'я Христове, як відбирають життя в тій самій сучасній Сирії, в Іраку, в Пакистані, в африканських країнах, то розумієш, яка велика радість, яка велика благодать Божа є в тому, що ми живемо в незалежній, вільній країні, де вільно можемо сповідувати віру в Ісуса Христа, вільно можемо проповідувати, працювати. І найперше від нас залежить, що ми зробимо, а не від того, що нас хтось обмежує. Так і амінь. У мене ще одне запитання. В 1997-му виступили до монастиря. Це такий наступний крок і для багатьох людей взагалі, ну, незбагненний, тому що у кожного своє покликання є від Бога. Впевнений, ну, перечуваю, що і тут я почую про те, що дійсно шляхи Господні неісповідімі, і дуже важко якось раціоналізувати і вербалізувати всі ці речі. І тим не менше, ну, що скажете про цей ваш вибір, про цей крок? Тут я можу послатися на апостола Павла, який радив тим, хто хоче служити Богові, якщо він може, то служити подібно, як і він служив. Бо він говорив, що ось є інші апостоли, які мають жінок, мають дітей, мають сім'ї, але він залишався свідомо повністю посвяченим
саме служінню, щоб справи, які є пов'язані з сімейними обов'язками, з народженням і вихованням дітей, спіклуванням про дружину, вони не відволікали його від служіння. І знову ж таки, так само, як і покликання до церкви, це було моє внутрішнє відчуття. Власне, читаючи про духовні подвиги, про духовне зростання подвижників минулого, про їхній шлях, я от відчув, що саме цей вибір буде правильним. Будь-який інший вибір, а вибір перед нами є завжди, що і він можливий, але він буде неправильним, що оце моє покликання, це мій шлях. І знову ж таки повторюся, так само, як і з тим, що я прийшов до церкви і до служіння Богові, і цей мій вибір ніколи не був для мене приводом для сумнівів чи якогось жалкування, що, можливо, я обрав не той шлях і не так пішов. Я дякую Богові за те, що він мені допомагає бути утвердженим в тому, що це покликання його я почув вірно, і той шлях, який вже відбувся, це, власне, так, з 98-го року, вже понад 15 років пройшло, я бачу, що лише з допомогою Божою я можу його проходити, і що він дійсно є вірний. Бо якщо би я не пішов цим шляхом, я думаю, що я би заблукав. Ну, чернецтво асоціюється з людьми, які намагалися відокремитися або хоча б віддалитися від цього світньої суєти. А з іншого боку, чимало прикладів соціальної небайдужості чернеців, коли вони навіть з пустель поверталися до міст, аби там або викривати якусь несправедливість, або благати просто про якесь змилування можновладців над народом і послаблення тягарів. От ви голова інформаційного управління Київської патріархії. А люди думають, ну, Чернець, напевне, має більше в келії проводити часу, а не в засобах масової інформації, на телебаченні, на радіо. От як вдається совміщати, поєднувати це? Чесно кажучи, я би з великим задоволенням, власне, так би в келії перебував і не мав би ніякого стосунку взагалі до засобів масової інформації, тому що насправді це великий важкий тягар. Великий важкий тягар, тому що з одного боку потрібно бути в курсі тих справ, які відбуваються в світі. Ось, а якщо премудрий Соломон казав, що в багатьох знаннях багато скорбот. І чим більше бачиш того, що відбувається в світі, тим більше цих скорбот відчуваєш в своєму серці. Але з іншого боку, я тут би вжив слова одного зі святих, який сказав, що ніхто з святих не мав би потреби висловлювати свій досвід споглядання Бога і спілкування з ним, якби це не було на користь браттям. Тобто, ну, от очевидно, ті внутрішні почуття, ті переживання, які має кожен християнин, бо не можна прийти до Христа без того, щоб відчути оцей, цю благодатну, радісну близькість із Богом. Але передавати це словами, ну, це так, як спробувати словесно описати якусь красу природного явища. Щось приблизно буде, але людина, яка не мала подібного досвіду, вона не відчує через словесну передачу, що, власне, передається. Але потреба ділитися досвідом, ділитися знаннями, говорити, знаючи, що це в цьому є необхідність інших людей, що людям потрібне це слово, людям потрібно це чути, людям потрібно знати, яка є думка церкви з тих чи інших питань, що церква думає про ті події, які відбуваються в світі, яка позиція, власне, самої церкви в її
життєвих якихось принципах, власне, відповідь на питання про Слово Боже, про віру. Кожного разу, коли я приходжу на ефіри, де є можливість такого інтерактивного спілкування, це обов'язково злива дзвінків, причому абсолютно часто не пов'язаних, власне, з заявленою темою спілкування. Людям потрібно, потрібне це спілкування, потрібно чути. Ось. І, власне, тому доводиться жертвувати своїм комфортом і його відкидати для того, щоб в такий спосіб служити. Це те, що в чернецтві називається послух. Комусь дається послух підметати територію, комусь дається послух працювати на землі, а комусь дається послух такий працювати із засобами масової інформації, доносити думку і позицію церкви як з питань віри, так і з питань життя і суспільства. Зрештою, я думаю, що яке значення церква як суспільна організація і як тіло Христове має в нашому народному житті, ми всі побачили на прикладі подій минулих півтора років, особливо подій Революції Гідності, коли якраз присутність духовних провідників і позиція церков і релігійних організацій, вона, я переконаний, відіграла одну з ключових ролей в тому, що відбулося і що правда нарешті змогла в тих подіях перемогти зло і оману. Ну і, власне, довіра на боці церкви, довіра українського суспільства, всі опитування це одностайно показують сьогодні. І згадуються слова Павла в різних його посланнях. Він, як приклад, наводить, що віруюча людина в чомусь подібна до військовослужбовця. Особливо це, напевне, про чернецтво. Ти не можеш обирати сам. Ти в послуху, і якщо це служіння потрібно церкви... Власне, це взагалі в Євангелії ми не раз бачимо цей образ, який Христос нам наводить, образ боротьби і образ ворога. Бо часто Євангелії сприймають як лише проповідь миру і таке, є таке російське слово, прекраснодуше. От щось таке дуже таке м'яке, тепле, комфортне, дружнє і так далі. Але в таке сприйняття Євангелія і Христового служіння в дисонансом входять, наприклад, слова Спасителя: «Не мир я прийшов принести, але меч». І розділення. І думають люди, як це так? Бо, власне, церква і покликання, і сам Господь повинні тільки про мир говорити, і думати, і дбати. Але не може бути миру між добром і злом. Не може бути миру між світлом і темрявою. І між Христом і Веліаром, як говорить Писання. І тому оцей меч, оця боротьба з ворогом, ворога ми знаємо, хто він є. Ворог – це диявол, який ходить, як апостол каже, шукає як лев, рикаючи, кого поглотити. І тому, дійсно, всякий християнин, а особливо служитель, покликаний до пастирського служіння, повинен бути воїном, зодягненим у повну зброю Божу. Маючи це озброєння, він повинен бути завжди готовий давати відсіч ворогові. Тому що якщо ми будемо забувати, що наше життя, особисте життя кожного з нас, як християн, це є боротьба і боротьба щоденна, і будемо заспокоюватися, будемо думати, ну, вже ми відбили спокуси, відігнали пристрасті, вже можна заспокоїтися і спочивати, то насправді ми тут уподібнимося, навіть якщо ми чогось досягли в духовному шляху, то ми уподібнимося до того безумного багача, який, побачивши добрий врожай, сказав, що зруйную свої житниці, збудую більші. Це він добре зробив, тому що пропав би врожай. Але в чому він зрішив, коли він сказав, що скажу душі своїй, їж, пий, душа і веселись, бо багато добра у тебе на багато років. Тобто, коли людина забуває, що ворог чатує,
ворог цей духовний не зник і духовно заспокоюється і забуває про це, і відкладає цю зброю, відкладає шолом, відкладає щит віри, відкладає меч Слова Божого, то тоді ворог може прийти і несподівано полонити. Тому дійсно нам потрібно всім не забувати, що боротьба ця не припиняється, і навіть якби ми склали руки і сказали, що все, втомилися ми, чи навпаки, що ми перемогли, насправді це не так, бо єдине наше заспокоєння і єдина наша впевненість в тому, що дійсно ми перемогли, може бути тільки тоді, коли ми будемо разом із Христом в житті іншому, як говорив апостол Павел, що бажаю розрішитися і з Христом бути, бо це незрівнянно краще. От коли ми вже там будемо, то тоді дійсно ворог буде відігнаний від нас, і ми можемо разом з апостолом Павлом сказати, що біг свій закінчив, віру зберіг. Отже, в тілі ми все ще віддалені від Господа, і тому кажуть, що є церква, яка змагається і воює, церква на землі, і є церква, яка торжествує, церква в небесах. Наш гість – секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, голова інформаційного управління Київської Патріархії, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій Зоря. І ми теж, до речі, вже готові приймати телефонні дзвінки. Якщо в когось будуть запитання, ремарки в нашу розмову, телефон Світлого Радіо 280 0305 280 26 25, код міста Києва 44. Ми повернемося до розмови за кілька музичних хвилин. Кожного з нас, що гріхи всі простились, як настане наш час. Мене простиш, бо вічна ти любов. З твоєї чаші я життя нап'юся. Так нам усмішок треба, милосердя усім, щоб храмом любові просвітав кожен дім, щоб у вічність дивились очі кожного з нас, щоб гріхи всі простились, як настане наш час. Усмішок треба, милосердя усім, щоб храмом любові процвітав кожен дім, щоб у вічність дивились очі кожного з нас, щоб гріхи всі простились, як настане наш час. Як настане наш час. В ефірі радіо «Еммануїл» розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо.
це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. В студії Світлого радіо архієпископ Чернігівський і Ніжинський, Євстратій Зоря, секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, голова інформаційного управління Київської Патріархії. І ще раз нагадаю, якщо у вас будуть запитання до гостя, телефони Світлого радіо 280 0305, 280 2625. Можете задавати запитання, пишучи смс і надсилаючи на номер 093-558-4412. Значить, прозвучала в нас думка про те, що важко свій духовний досвід якось викладати в словах, але людям потрібно, щоб люди, які чогось досягли, ділилися. Так і в світі є вчителі, люди фахово, які викладають якісь певні дисципліни, які знаються на цьому. І прозвучала також думка про те, що, ну, в принципі, зупинимось на цьому, проповідь. Яку роль вона відіграє в православній церкві сьогодні? Які теми піднімаються? Чи, ну, от я просто коли запитав, як ви обрали шлях, ну, скажімо, от, духовної освіти, а по-друге, чернецтва. Такі речі, напевно, вони тільки в приватній розмові, от є таке поняття душеопікунство, душпастерство, тому що ми всі різні, важко давати якісь рецепти універсальні. І тим не менше, в храмі є місце для проповіді. Особисто ви про що? Що ви доносите людям в проповідях? Які основні теми, послання? Безперечно, що проповідь – це є невід'ємна частина християнського служіння. І ще зі студентської скам'ї, як кажуть, ще з навчання пам'ятаю слова писання: «Горе мені, коли я не проповідую». Бо дійсно, якщо ти покликаний як служитель до того, щоб допомагати іншим віруючим йти шляхом, який Господь накреслив для нас, нести свій хрест, то проповідь – це невід'ємна частина служіння. Так само, як молитва, так само, як урядування, праця, організація самого церковного життя. Це є те, без чого справжнього служителя бути не може. Ось, і знову ж таки, очевидно, що не всі мають дар слова в однаковій мірі, і одні можуть говорити глибокі, довгі, емоційно сповнені проповіді, інші говорять коротко і простими словами, але суть не в цьому. Найперше, якщо говорити про проповідь, яка повинна бути проповідь з моєї точки зору, бо про що я говорю кожного разу за кожним богослужінням, це може бути абсолютно різна тема, пов'язана чи то зі святом, яке ми згадуємо, чи то з щойно почутими словами із апостольського послання, чи з Євангелія, тому що кожне богослужіння недільне, святкове, обов'язково пов'язане також із читанням слів Священного Писання, із апостольських послань чи з книги Діянь, і з одного з чотирьох Євангелій. Але якщо в цілому говорити, то той принцип проповіді, якого я намагаюсь дотримуватися, це те, що на першому місці в проповіді повинно бути Слово Боже, а не власна думка і позиція. Бо не раз доводилося стикатися з тим, коли обирається протилежний метод. Тобто, коли беруть за основу якусь свою думку, а навколо цієї думки набираються якісь певні
обґрунтування, в тому числі цитатами зі священного писання і так далі. Мені здається, що найправильніше – це найперше давати місце, щоб діяло Слово Боже. Тому що краще, ніж Слово Боже сказати, ми все одно не скажемо. І що я як проповідник можу зробити, це лише разом із тими, хто слухає, поділитися своїм сприйняттям, своїм відчуттям Слова Божого і того, що воно означає і як воно діє, і як я його розумію і сприймаю. Бо, власне, саме це поняття «слово» – це поняття посередництва. Бо слово, як ми всі знаємо, навіть зараз, те, що ми робимо – я маю думки. Ці думки я зодягаю в слова. Слова за допомогою мови я передаю слухачам, а слухачі сприймають це через себе, тобто вони якби розшифровують, розкладають знову ці слова, мою мову в думки, і ці думки вже входять в серце, сприймаються чи не сприймаються, людина з ними дискутує, відкидає або навпаки приймає і погоджується, і таким чином відбувається обмін між особистостями. Тому що не може жодна людина безпосередньо передавати свої думки. Вона не здатна до цього. І слово завжди є посередник. Так ось, мені здається, що в проповіді дуже важливо, щоб перше місце завжди було для того, хто дав слово. А ми йшли за цим словом і могли поділитися своїм розумінням, бо, власне, священне писання для того і призначене, щоб бути інтерпретованим. Бо священне Слово Боже, воно не є поза інтерпретацією. Навіть Спаситель, згадаємо, він запитував своїх апостолів, за кого приймають мене люди. Тобто, як люди сприймають, що люди думають, що люди бачать в його служінні і що лягає їм на серце. Ось тому я думаю, що це велика радість, повторюся те, що я говорив на початку програми, велика радість і велике щастя, що зараз в Україні ми маємо такий і державний устрій, і суспільну таку ситуацію, що ми можемо вільно проповідувати, вільно висловлювати своє християнське бачення і досвід. І доки ми маємо цю свободу, бо очевидно, що вона не буде вічною, хоча без того, що ми знаємо слова Откровення Іоанна Богослова, чим буде завершено історію світу. Тому рано чи пізно за Слово Боже прийде гоніння. Ми це бачили і в попередні часи, тому що в попередні часи так було, що думали, що вже Слово Боже є вільне, його можна проповідувати, а потім приходили гоніння і обмежені. Так є в багатьох країнах світу, не тільки в тих, які ми вважаємо і називаємо тиранічними, але і в тих, які ми вважаємо і називаємо демократичними. Там теж за проповідь Слова Божого можна бути і обмеженим, і постраждати. Ось тому, дійсно, зараз ми маємо унікальний час, унікальний шанс. Я думаю, що Світле Радіо Еммануїл є один з плодів саме цього радісного, Богом благословенного часу, коли ми можемо вільно спілкуватися, ніхто нас не тримає в кайданах, як це було ще буквально там 25-30-40 років тому. Так. Ви сказали, процитувавши Соломона, що той, хто примножує пізнання, примножує скорботу. Ну, скорбота ще так-сяк. Це може бути частиною Христа. Христос страждав, він бачив людей, які, ну, також змучені, як ті овечки без пастиря, і милосердився. Це означає, що він співпереживав, а це завжди пов'язано з певним болем внутрішнім, зворушенням серця.
Але як не зненавидіти при цьому, тобто скорбити, але не пустити зло або ожесточення у власне серце, не бути переможеним злом цього світу і того, що відбувається, бачачи всю брехню, несправедливість, гоніння, утиски беззбройних, беззахисних людей? Так, це дуже важливе питання. По-перше, слід частіше нагадувати слова писання, що не будь переможений злом, а перемагай зло добром, тому що зло злом перемогти неможливо, від цього зло лише примножується. Але найголовніший той рецепт, який я маю сам для себе, це вміти навчитися розділяти людину і її вчинки. Те, що один із святих отців сформулював дуже у такому, мені здається, влучному виразі: «Люби грішника і ненавидь гріх». Тобто людина і її вчинки – це не одне й те саме. Людина є образ Божий. І як образ Божий вона є велична і покликана до святості і праведності. А якщо вона є навіть найбільшим, найжорстокішим грішником, то насправді це означає лише одна, що вона опинилася в такому важкому рабському стані і полоні від диявола, що не може звільнитися. І за таку людину насправді треба, тобто гнів треба спрямовувати не проти людини як особи, а проти найперше того, хто полонив людину, хто її викривив, хто її перетворив на таку, і за звільнення самої людини, за її вихід із цього рабства, із цього полону, треба молитися і просити, щоб Господь допоміг це зробити. І ми, знаючи, що у Бога немає нічого неможливого, і бачачи приклади в минулому покаяння навіть найстрашніших грішників, ми не повинні впадати в відчай. А зрештою, ось в православній церкві є відповідна традиція читання священного писання з апостольських послань, з книги Діянь і з Євангелія на відповідні свята чи відповідні дні пам'яті святих. Так ось в свято всіх святих, яке ми відзначаємо відразу після Дня Святої Троїці, тому що всі святі – це є плід сходження Духа Святого і дії Святої Троїці. Так ось в цей день ми читаємо слова апостола Павла, де він нагадує про страждання святих, які були і побиті камінням, і перепилювані, і тинялися в козячих шкірах, будучи гнані всіма, і він особливо наголошує, що деякі з них навіть не отримали визволення і померли. Але прийшов час, щоб коли прийшло визволення для всіх в особі Ісуса Христа. І тому оце читання з апостола Павла про старозавітніх святих і праведників, і очевидно ми це бачимо і в часи Нового Завіту, це є нагадування нам, що без проходження цього шляху звільнитися від рабства, від гріха, від зла є неможливо, і тому не впадаймо в відчай, бо Христос помер, але він воскрес. Він перші слова, як воскреслий, сказав: радійте і не бійтеся. І тому навіть все це зло світу цього, якщо навіть навколо буде повна темрява, а ми в серці будемо тримати світло, то це світло буде тим, про яке сказано в Євангелії, що світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Так, є такий сталий вислів, можу сказати, ідіома біблійна. Тут терпіння і віра святих. Віра неможлива і невід'ємна від терпіння. Багатьма скорботами належить нам війти в Царство Боже, сказано в Писанні. З нами архієпископ Української Православної Церкви Київського Патріархату Євстратій. І маємо телефонний дзвінок від слухачів. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Я би хотів задати таке питання, чи можливо з вами поспілкуватися, чи є такий телефон гарячої лінії в вашій резиденції, чи особисто у вас, чи можливо з вами так поспілкуватися, звичайно, на духовну тему.
Будь ласка, можете, якщо користуєтеся мережею Facebook, можете написати, там я є присутній, бо я навіть не знаю, де людина знаходиться. І це Львівщина, як, здається. Ну, тим більше. Я думаю, що таким чином буде найкраще, ми тоді можемо вже знайти цей спосіб. Та я там присутній, та так і написано, Євстратій Зоря, так що можна мене знайти, долучитися до підписчиків, до друзів, і я думаю, що це буде найпростіший на даний момент спосіб комунікації. В принципі, дуже багато було сказано, і, можливо, ви вже відповіли на це запитання, але прозвучала сьогодні фраза, що Біблія подає і образ ворога, і образ боротьби, але разом з тим сказано «любіть ваших ворогів». Якщо вважаєте, що вже відповіли от щойно на це запитання, а частина відповіді була дана, добре, якщо є що додати, от в чому, на вашу думку, на ваш погляд, ця любов може виражатися і має виражатися, а в чому ні, можливо? Перше, це те, що ми повинні розуміти, хто є ворог. І так, як Писання говорить, апостол чітко нам наголошує, що боротьба наша не проти плоті крові, а проти духів злоби піднебесних. Тобто наш ворог не людина плоті кров, а духи злоби. Вони наші вороги. І тому, хоча ці духи злоби, вони і діють в тому числі і в людях, і через людей, але ми людину повинні сприймати в такому випадку швидше як полонену чи як хвору. І ми і полоненим, і хворим ми допомагаємо звільнитися, наскільки це є в наших силах. І тому, щоб діяти так, як заповідає Христос, бо це дуже важко, безперечно, любити ворога, благословляти тих, хто проклинає, добро творити тим, хто ненавидить, це дуже складно. Але за це є велика нагорода, будете дітьми Отця Небесного. І для того, щоб досягати цього, найперше, треба правильне розуміння, хто є ворог. Друге, це те, про що я вже сказав, що вміти розрізняти людину і її вчинки. Людина – це не її вчинки. Людина – це є образ Божий. А її вчинки можуть бути злими, і кожен з нас чинить злі вчинки. І тоді третє – це подумати про себе. Що, а якби Бог був до нас такий самий немилосердно правосудний, як ми часто буваємо до своїх ближніх. Коли ми уподібнюємося до того немилосердно позичкодавця, який царя облагав простити йому його великий борг, а тому, хто позичив у нього значно менше, не хотів простити. І тому, коли ми промовляємо, а всі ми, як християни, промовляємо слова молитви Господньої, то ми маємо замислюватися над тим, що наше прощення, ми в цих словах згадуємо в умовному способі. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, якщо ми не прощаємо нашим винуватцям, то, відповідно, ми цим самим говоримо, Боже, не прощай нам, бо і ми не можемо простити. І тому, якщо хочемо, дійсно, хоча б наблизитися в якійсь мірі до виконання цього Слова Божого «любити ворогів», а без цього неможливо піднятися із круговерті зла, бо Спаситель в зв'язку з цими словами дуже ясно говорить, що і грішники люблять грішників. Тобто, коли ти добром відповідаєш лише на добро, а на зло відповідаєш злом, то ти залишаєшся в тому стані, що і грішники, і язичники. Ти не піднімаєшся до Бога. А якщо ти хочеш піднятися до Бога, стати подібним до Нього, бути милосердним, як і Він є милосердний, то тоді потрібно вириватися із цього замкненого кола і підніматися над своїми гріхами і пристрастями. І дійсно, можна багато справді говорити, написати цілі трактати, але в цьому є велика сила Божого Слова і велика Божа премудрість, що Він все Писання вклав всього в кілька слів, величезну книгу, століття людської історії, але вкладається всього лише в кілька слів, які якраз ми говорили про проповідь, я намагаюся частіше згадувати.
Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм. Полюби ближнього твого, як самого себе. Не роби іншому того, чого не хочеш, щоб тобі робили. І роби з іншими, чини з ними так, як хочеш, щоб з тобою чинили. Все. Оце вся Біблія, це весь закон Божий. Все інше – це лише роз'яснення і розкриття цих істин. І тому це може запам'ятати і зрозуміти будь-яка людина. Було б лише бажання. А Ісус Христос – той, хто досконало нам це з'явив. Любов до Бога і любов до людини. З нами був архієпископ Чернігівський, Ніжинський Євстратій Зоря, секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, голова інформаційного управління Київської Патріархії. На жаль, наш час спливає. Дякуємо. Дякую вам, дякую Світлому Радіо Еммануїл і бажаю всім нам, слухачам і всій Україні, миру, добра і Божого благословення.